Вже понад 10 років територіальний центр «Берегиня» успішно реалізує плани освітнього процесу людей, котрі сягнули пенсійного рубежу. Університет третього віку – один із інноваційних проєктів, успішно здійснених. Їх мета – допомогти літнім людям соціалізуватися, розширити коло знайомств і спектр інтересів. Для людей поважного віку на сьогоднішній день у нас створено 9 факультетів. Сьогодні, 1 жовтня 2014 року, в День людей похилого віку, а найкраще це сказати поважного віку, у нас відкриваються 2 факультети. Це факультет група здоров'я та факультет геронтопсихології. Та є у нас ще такий дуже всім подобається цей факультет, це сучасних технологій. Ансамбль «Червона калина» вже 8 років, як активно працює на базі «Берегині». Ми стали виступати, нас приглашають скрізь, і в ТЮЗ, і в управління, і в госпіталь ми їздимо. Їздимо ми у дом престарілих, ну, в госпіталі ж. Ну, у бібліотеку Крупської нас приглашають, ми туди їздимо, виступаємо. І люди з охотою теж до нас йдуть. У колективі не лише сумчани. До пісенної творчості долучаються і вихідці зі сходу України, вимушені тимчасово перебувати на теренах нашого краю. Галина Абрамовна родом із Луганська. 3 місяці, як мешкає в Сумах. Назад повертатися не знаю як, тому що поїзд не ходить київський вроді до нас, Луганська. Так, боюся їхати. Благодарний городу Сумам, їхньому правительству, що у вас тишина, спокійствие, і нас приймають як людей, не врагов, розумієте? Ну, до сльоз. Хочеться плакати, розумієте? Факультети для будь-яких запитів. Вже цьогоріч працюватиме 9. Культури й мистецтва, правових знань, садівництва та огородництва та інші, серед яких особливо вподобані факультет інформаційних технологій та група здоров'я. В одну групу ми навіть не поміщались. Було 2 групи, десь по 10-12 чоловік. Ходила постійно, заповненість була повна, зал був. Заняття проходили дуже дружно, дуже емоціонально, дуже з великим удовольствием. Проєкт «Університет третього віку» має не стільки освітній, як соціальний характер, оскільки спрямований у першу чергу сприяти емоційного спокою та комфорту. Водночас формуванню свідомості нащадків виключно позитивного образу старості, як стану душевної гармонії, довершеності. Навчання на факультетах повністю безкоштовне. В кінці навчального року всі отримують сертифікат. Протягом минулого року його отримали більше 2 сотень літніх людей. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.